Експозицію робіт у Хмельницькому обласному художньому музеї представила дружина митця та кураторка виставки Леся Заєць. Каже, вся композиція виставки побудована на парах робіт, написаних митцем у різні століття. Ліва робота є з 20-го століття, права – з 21-го. Чому цей підхід був вибраним, було, бо хотілося показати якийсь діапазон творчості, який у Сашка був дуже широкий, і тому у його доробку, можна сказати, дуже велике різноманіття. Хвиля, вініловий місяць, сукня-вишиванка, танк, з життя футуристів, французька штора. Ці та інші представлені роботи автора – експонати з родинної колекції. Підібрані вони по парам, розповідає заступниця генерального директора Національного художнього музею України Оксана Баршинова. Це надзвичайно високий рівень виконання і думки, тому що, власне, ми маємо справу з постконцептуальним мистецтвом, з мистецтвом, яке народилося в часи, коли вже були важливими все-таки, перш за все, задуми, все-таки концепти. Да? І от, власне, в цьому відношенні якраз Олександр Гнилицький художник, який дуже послідовно розвивав якраз цю лінію. Тобто від задума він рухався до матеріалу, а не навпаки. В експозиції 12 пар робіт. Побудована вона на зіставленні, каже Оксана Баршинова. У 21 столітті, от чим цікаве його мистецтво, в чому його оригінальність, в чому його нове слово, власне, і в контексті українського мистецтва, в контексті світового, що він постійно веде діалог з реалізмом. Ми горді з того, що виставка демонструється вперше в нашому місті, в наших стінах, і представляються такі роботи, які взагалі ще не виставлялися і їх не бачив глядач. Переглянути роботу Олександра Гнилицького можна протягом місяця у Хмельницькому обласному художньому музеї. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.